Новий закон, який від сьогодні вступає у дію, посилює відповідальність за водіння у нетверезому стані. Штраф зросте з 10 до 17 тисяч гривень, плюс позбавлення водійських прав на один рік. Якщо протягом року водій повторно здійснює таке правопорушення, то штраф становитиме 34 тисячі гривень. Прав позбавлять на 3 роки, автомобіль конфіскують. За третє таке правопорушення протягом року штраф буде вже 51 тисячу гривень. Водія позбавлять прав на 10 років і конфіскують транспортний засіб. Також можуть загрожувати адміністративний арешт. Ну, думаю, що повлияє. Якби штрафи сильні, вже не будеш думати, прежде чим садитися за руль, випивши. Чоловіка це буде якби провоцувати на те, що штраф великий і він не буде їздити п'яним. З початку року патрульні поліцейські Волноваха штрафували понад 80 водіїв, які були за кермом у нетрезвому стані. Майже кожної доби поліцейські виявляють водіїв, які сідають за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Новий закон стосується і пішоходів. Їх можуть оштрафувати за перехід дороги в невстановленому місці. Підвищується відповідальність також і пішоходів. Якщо раніше вона була 51 гривня, це штраф, який не переглядався дуже багато років, понад 15 років, то зараз цей штраф буде сягати 255 гривень. Для велосипедистів і пасажирів, пішоходів необхідно увеличувати відповідальність, але тільки, щоб це хтось контролював. За порушення правил дорожнього руху велосипедом водію доведеться сплатити понад 300 гривень. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.